Акулко із м'ячем. Викид сам на сам не було. Віддає на Близніченка. Ну, у людини день народження. Але рахунок все одно стає 4-0. Вакулко, дев'ятка. Дніпра все зробив, в принципі, для свого партнера. Віддав спочатку передачу на Близніченка. Ще раз кажу, на іменинника сьогодні. Пас обратно. А той все ж таки подякував. Оце так дебют для усіх. М'яча 4, а забивали до нас 3 людини. У нас о. А он з второй ногою що получилось у нього. О, смотри. На 85-й хвилині матчу м'ячу. Ну, все одно скачила куди треба. Знаєш, правильно все роблять. Так, значить, знають, куди бігти. Да. Так, навіть на відскок. 4-0. Виявляється, я не помилився, так, коли сказав, що і сьогодні команди грають 4-0.